На шлях я вийшла ранньою весною, і тихий спів несмілий заспівала. А хто зустрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Самі недовго збитись із путі, та трудно з неї збитись у гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчої науки. Ні, голосу я гучного не маю. Коли хто сльози ліє з тяжкої муки, скажу я, разом плачмо, брате мій, і з його плачем я спів з'єднаю свій. Бо не такі вже гіркі сльози спільні, коли на довгому шляху прийдеться мені почути співи. Гучні, вільні, в моїй душі для них луна знайдеться. Сховаю я тоді журбу свою і пісні вільної жалем не отрую. Коли я погляд свій на небо звожу, нових зірок на йому не шукаю. Я там братерство, рівність, волю гожу, крізь чорні хмари вгледіти бажаю. Тих три величні золоті зорі, що людям світять безліч літ вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду, чи можу стріну, де й квіт первистий, чи до мети я певно й дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий. Бажаю так, як починала, скінчити я свій шлях співом на устах.